Ну, на жаль, поки йде війна, звісно, що ми поки що розглядати це питання не будемо, але в перспективі громаді це треба розглядати. В будь-якому випадку треба щось змінювати, тому що централізоване опалення, як показала ця зима, вона більш ефективніша, більше шансів, тому що у них, як мінімум, на котельні є 2 ввода. Тут, якщо навіть і підходити на автономне опалення, то автономне опалення повинно розглядатися в комплексі цього будинку. Не однієї квартири, а всього будинку.